Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні спілкуємось із військовим та фотохудожником Юрком Костишиним. Розкажіть, будь ласка, в першу чергу про свій підрозділ, на якому напрямку працюєте. З початку повномасштабного вторгнення, це вже не є секретом, наш підрозділ був на захисті Київщини. Потім була Житомирщина, Волинь, потім Бахмут і зараз на Запоріжжі. Тобто такі найгарячіші напрямки. Ми прикриваємо роботу нашої піхоти. Ви артилерист, ви в 44-й. Так. Яка зараз ситуація на вашому напрямку? Зараз відпустці, тобто були такі моменти, що можна було відпочити. Але зараз там гарячіша пора, боєзапасами проблем немає, з розрахунками проблем немає, всі готові, всі воюють. Постійно міняється щогодини, щохвилини. Сьогодні ти живий, завтра тебе вже немає, сьогодні такий наказ, завтра інший наказ. Сьогодні робота там цілу ніч, завтра, наприклад, відпочиваємо. Тобто все міняється як завгодно. Нам дають завдання, ми прикриваємо евакуацію наших поранених. Ми підлаштовуємося під піхоту, тобто сприяємо їхньому наступу. Ми так само, бувають моменти, коли наші відходять, тобто ми повинні прикрити їхній відхід. Тобто різні моменти. Багато моментів є таких, що нам просто не говорять. Тобто є ціль, її треба вразити, знищити, а іншу нам не доводять. Ну, бувають моменти такі дуже хороші, коли ми вразили ціль, та ейфорія, коли артилерист знає, що він вразив, а потім ще з'являється відео, коли командир тобі показує на планшеті відео, як воно там феєрично все вибухає такими вогняними грибами, це просто радує душу. А що найскладніше наразі буває? Важко, якщо так, це дистанція з рідними, це з близькими дистанція. Там оці телефонні дзвінки, там меседжери, повідомлення, це воно якби трохи рятує ситуацію. Немає того затишку родинного, тепла, немає там доторку долонь дитячих. І я прогавлюю життя своєї дитини. Тобто навіть я прогавив кавалочок її випускного, я прогавив її вступ. Ну я якби був на зв'язку, так, оце все, але я не був фізично присутній. Вона вже другий курс, вона навчається у Львові, так, і от так пощастило, що вона поїхала на навчання. Частина навчання не онлайн, частина в реалі. Тобто ми поїхали, ми десь погуляли з нею. Я кажу, доню, не думай, що я там за тобою слідкую. Особливо, кажу, мені просто хочеться побути трошки з тобою, бо потім я поїду знову, і вона це все прекрасно розуміє. Що найскладніше, коли немає того родинного тепла, коли отак, така дистанція велика. Ми з вами попередньо спілкувалися про вашу виставку у Вільнюсі. Ви тоді казали, що на війні вже з 2015 року. Як ви тоді прийняли рішення піти на війну? Мабуть, що я й не приймав рішення. Зрозуміло, що жіноча половина була не то, що проти, вона була дуже переживала за мене, але ну так просто пішов і все. Ну, якось так. Тоді формувався артилерійський дивізіон 93-й бригаді. Ми його були, я і там дуже, дуже багато хороших людей. Вони його практично з нуля створили, так, і хороше командування було. Потім демобілізувався, потім контракт, бо воно завжди тягне на якусь авантюру. Потім закінчився контракт і почалася повномасштабна війна. І як тоді прийняли до себе рішення піти? Чи питання не стояло? Просто я не хотів, щоб мої рідні переживали. Зранку ці літаки, там оце все літає, шум, гам, так, і мала в ті ковдрі, і, бо ж в мене є молодший брат, на 2 роки молодший від мене, він також зараз теж продовжує службу, і мала нас проводжала, і оце найскладніше, ти так ідеш, і повертаєш голову назад, і заглядаєш за поворот двору, так ще, щоб її фігура, кусочок було видно. Вона така заплакана, кажу, ну, головне, щоб з вами все було добре. Якщо у вас вдома все буде гаразд, то мені буде якось спокійніше на душі. Навіть в такій складній ситуації ви встигаєте фотографувати. Ваші знімки зазвичай зроблені на телефон, правильно? Так. Розкажіть, як ви це робите, що вас надихає? Телефон навіть поруч в мене. Ну, він мінявся періодично, він такий, така цеглина, що хлопці жартують, що можна неї вбити. Але якщо так, я, мабуть, це щось генетичне. Дідусь мій, він колись там після війни, Другої світової, він закінчив Львівське училище, здається, кіномеханіки. Ну, ми постійно з ним оце от проявляли фотознімки, там проявителі, закріпники, оце вода, промивалися фотографії. Оце таке з дитинства. Мабуть, щось воно по-генетичне, так воно передалося. Я трохи фантазер по натурі, тобто мені от цей світ, він не скучний, взагалі ні, і він дуже цікавий.
Але чомусь завжди хочеться знайти якісь дверцята, котрі десь щось інше. Фотографія – це спосіб показати інше щось. Я йшов на роботу пішком, хіба що в моментах, коли там, мабуть, землетрус, там апокаліпсис, ядерна зима, тоді я можу їхати маршруткою. Так, це завжди ногами. І завжди, поки заходив на роботу, я фотографував схід сонця. І всі так дивувалися, як ти ще йдеш ногами на роботу і ще встигаєш щось фотографувати, викласти в соцмережі. А де ви працювали? Я багато куди. Там я і в екологічній службі нашій державній працював. Потім я працював в нашому тернопільському гіпермаркеті будівельних матеріалів. Банальний відділ електротехніка, тобто відділ, на який я думав найменше попаду, тому що я така людина за складом розуму і свого нутра гуманітарна. Там дуже хороші люди, вони підтримують. І зараз по-справжньому, тому що ти відчуваєш навіть в тих словах меседжера якісь от, тобто, я не знаю, може це зараз такий стан душі, що ти бачиш людей якось, ти вгадуєш щось, і ти бачиш, чи правдиво такий своєрідний, як фоторентген, чи що, тобто, люди справді співпереживають. Багато хлопців вже загинули. Я ще не знаю, як оцей світ зібрати, він зараз нагадує, таке розбите дзеркало, ти його на такий двосторонній скотч, це скло наклеїв, по формі наче дзеркало, але зовсім воно таке от потріскане, розбите, і потім треба буде його якось це все ладнати докупи, якось жити з цим, пам'ятати людей. А який маєте позивний і його історію? Позивний кіт-характерник, він так складається кумедно з двох частин. Позивні, як правило, не даються, вони не просто так собі я от там вибрав. Да? Я ще в школу як ходив, однокласники мене так називали котом. Я не знаю, звідки вони взяли. Зовсім інші люди в університеті. Була така передлітня пора, і це вже було кінець пари, там вже якби і сесія така собі. Тобто прочинене вікно, і я щось так закимарив, і хтось зайшов, каже, от як кіт на осоні спить. Ну, мабуть, оце. Тобто, і воно так і там продовжилося. А характерник додавалося, тобто це не бажання чогось бути дотичним до щось такого химерного. Може, воно так підсвідомо вийшло. Я в 15-му році ми стояли на нулі на спостережному пункті, і я так полив багаття, це був день, і я так сів, у мене була тоді вибрита голова, був козацький чуб, і я так себе якби сфотографував на фоні цього багаття таке, і мій одногрупник, побачивши цю фотографію, кажете, як справжній характерник. Ну, я думаю, мабуть, це так якби круто звучить. Під цим псевдонімом ви і запощуєте свої фото різноманітні у Фейсбуці. Деякі з них зараз є за нашими спинами. Тут є фото із мирного життя, і є фото також з війни, із вашої виставки в тому числі. Трошки розкажіть, будь ласка, про них. Я просто люблю робити фото. До фотографії в мене терпець є. Тобто я можу чекати, тому що телефон він не зовсім пристосований для фотографії. Так, там буквально якийсь подих вітру, там шелест, і воно вже розмиває фотографію, особливо коли ти хочеш зробити макрофотографію. Але до фотографії в мене терпець є. Тобто я можу довго спостерігати, я можу довго кликати собаку, щоб вона стала в той ракурс, який мені потрібно. Можу довго спостерігати за якоюсь там билинкою, на якійсь там вилізла комашка. Так? Терпцю до іншого в мене не зовсім вистачає. Є час, буває, що небо хмарне, тобто пташки ворожі не літають, тобто немає такої загрози. І можна походити, щось зняти. Що кажуть хлопці про таку поведінку? Дивувалися. А потім ми минулого року також були на Запоріжжі. Там дуже красиві зливи. Там такі зливи, такі, як має бути, такі з громами, блискавками, просто епічні. А вранці дуже пахне степовим різнотрав'ям. Я от виходиш там з тої посадки і просто присідаєш і дивишся за цим, спостерігаєш за квітами, за комашками. Я там такі вперше в житті бачу, тому що ж якби живу тут, привик, а там зовсім там гукають Юра, думаю, мало лі що, може щось треба до допомоги, якщо тебе гукають, там, не дай Боже, щось цей. Двійка гусінь. І мені вже там показують, що там щось треба сфотографувати там. Тобто, хлопці до того нормально ставляться. Нормально. Раніше так я пояснював, чому я її фотографую. Кажу, ти не переживай, я тебе сфотографую, мені просто сподобався, як ти там стоїш, що ти робиш. Ти продовжуй курити там чи продовжуй сидіти.
Вони вже тепер розуміють, якщо я фотографую, це я фотографую так, собі для себе. Так. Ви постите у Фейсбук фотографії дуже активно. У вас є і ранкові фото, фоторанку, і у вас є аби добра ніч також. Так. І впродовж дня ви дуже активно постите фотографії. Для мене особисто ваші фоторанку були, якщо чесно, в перші дні повномасштабного вторгнення такою підтримкою, бо мені здавалося, от кіт-характерник запостив фото, значить все, в нього все добре, і в мене все буде добре, і немає чого розклеюватися. Чи думали ви над цим, що ваші фото можуть бути для когось підтримкою, для когось натхненням? Я очікував на таке, але передусім це була, до мене потім теж там писали, вийшла якась твоя фотографія опублікована, значить все в тебе гаразд. Тобто це своєрідний був як меседж, що зі мною все гаразд. Були такі великі терміни, коли не було ні зв'язку, ні інтернету, це було початки люто, березня, ну і потім там були такі місцини, де не було ні зв'язку, нічого. Це трохи воно було, дружина каже, ти пиши хоча б якийсь там смайлик або ще щось. Але ну, це сім'я тут трошки інше, а друзі – це вже трохи більше коло. І теж багато хто переживав і хотів знати, що все гаразд. І це було для них таким, що от, фотографія якогось там метелика свідчила про те, що зі мною все гаразд. Принаймні, з моїм психологічним станом, ну і фізичним, мабуть. У вас було вже декілька виставок. І в Україні, і вже була одна виставка, так, так. В Литві? Розкажіть, чи сподівалися колись на те, що будуть ваші фотовиставки, поки ви будете на службі, хтось буде їх організовувати? Чому я роблю фотографії? Це просто, я кажу, це спосіб поділитися емоцією. Красивий може бути метелик, красивий може бути туман, а це спосіб нагадати, що ще, окрім якогось такого звичайного сірого побуту, є ще щось кольорове, є чорно-біле, є сумне, є веселе, є там дуже смішне, є дуже трагічне, є дуже сумне. І світ різний просто. Ми знаходимося в одній його частині, а в інших відбувається щось інше. Ти так просто знайомий з людей, що є ще щось інше. І оце саме таке воно торкає серце. Перебуваючи в цивільному Тернополі, які у вас емоції, які думки, які порівняння, можливо, виникають? Приїхав у відпустку минулий раз, тому що тоді була якось осінь, так і діти йшли в школу. Я оце йду за ними, так класно на душі, що от вони з тими ранцями біжуть, там студенти там десь групуються, хтось там побачив стару знайому, обнімається, дітлахи там з тими зошитами, хтось щось там мати там підносить. І це таке життя, воно добре, що таке є. Це просто це дуже круто, що недаремно хлопці там стоять там на передовій, і, як то кажуть, на всіх ділянках фронт, тому що так має бути життя. Знову ж таки, поруч з тим всім має бути розуміння війни. Зрозуміло, що не кожен може піти, зрозуміло, що не кожен може в силу своїх міркувань, там, якихось там своїх внутрішніх переконань там, і так далі. Зрозуміло, є люди-боягузи. Ну, цих людей я не вважаю, що про них треба згадувати, бо про них всім відома думка, тим паче в армії і все. А про інших, ну, це класно, що Тернопіль живе своїм життям, кажу, повинно бути тільки якесь таке співпереживання. Мені найкласніше, коли от теж на днях трапило, що маленький хлопчик помахав рукою, сказав «добрий день», це так було круто. Це таке життя повинно існувати. Щоб не було такої розрухи, як там, щоб вона не була тут, тому ми там. І просто гуртом, це так якби, якщо от в тебе в кімнаті засрано, перепрошую, да? Типу, ти ж береш швабру, ти прибираєш. Коли до тебе доєднається син чи донька, там, старий батько щось скаже, візьми там, таку річ, воно швидше буде. Коли ви всі гуртом той сміття виметете, ви будете швидше жити в чистій, запашній, ароматній хаті, так, ну, дихати свіжим повітрям. Коли хтось там, вау, це ж таракани, і ми тікаємо, типу. Хтось один залишається там, і це ж буде і довго, і гуртом треба. І чим швидше гуртом ми це все зрозуміємо, і тим ми заживемо, переборючи всі труднощі. Труднощі багато ще попереду, навіть після перемоги. Швидше буде. Якось так сумбурно, я сказав, можна, але якийсь логічний ланцюжок з того можна вивести. Просто має бути розуміння всіх, що це дійсно така геноцидна війна, що, ну, що якщо не це як через прочинені двері в тебе в кімнату залазить маньяк, і ти його просто тримаєш там, воно лізе, ти тримаєш. І всіма способами нам треба втримати ті двері і ізолювати того психічно хвору людину, з тою всією наволочю, і тоді наша країна буде процвітати.
Яким ви бачите своє майбутнє? Чи буде воно пов'язане з фотографією? Колись в дитинстві мріяв бути фотожурналістом в журналі National Geographic. І пам'ятаю, як виходили перші номери, це були ще, я ще навчався в педуніверситеті, і один мій одногрупник приніс англомовні, ми там перекладали їх. Потім з'явилася оце Росія, да? Ну, тоді ще якби воно ні АТО не було, ні ООС не було. І воно так захоплено, тому що ти якби ту мову ворожу розумів, ти читав, оці, ну, головне, фотографії були, а потім виходили українські. А вони чим раз ставали дорожчі, дорожчими, і ти вже з свого кишенькового бюджету не міг виділити на них гроші, щоб купити. Потім вони взагалі пропали, ті журнали. Читаючи там про мандр, оцих всяких шукачів пригод, це так було епохально. Я завжди, от якщо цей, нехай це таке буде примарне, можливо, не здійсненне, але от якщо, то журналістом, там, фотожурналістом National Geographic. Нехай. Дякую вам за спілкування. Дякую, що ви нас захищаєте. Дякую, що ви усміхаєтесь. І попрошу одного, як я вже теж своїм друзям казав, що не втрачайте посмішок просто. Це, мабуть, одна з таких речей, які зараз потрібні. Ти бачиш, людина сміється, так почне плюс-мінус все гаразд на серці, в душі. Нагадаю, ми спілкувалися із військовим та фотохудожником Юрком Костишиним.